72 чернігівок цього місяця отримують одноразову матеріальну допомогу з міського бюджету при народженні дитини на суму 740 тисяч гривень. Відповідні виплати затвердили 9 серпня під час засідання виконкому міськради. У пояснювальній записці йдеться, що допомогу отримають: 26 чернігівок за першу дитину, 31 за другу, 12 за третю дитину, двоє, які народили п'яту дитину, і одній про ділля, що народила двійню. Нагадаємо, допомогу при народженні. Дитини виплачують з бюджету Чернігова породіллям з реєстрацією в місті. Необхідний пакет документів потрібно подати до відділу звернень громадян міськради не пізніше, ніж через 12 місяців після народження дитини. За першу дитину допомога в рамках міської програми 5 тисяч гривень, 10 за другу і 20 за третю і більше дитину.